студенти режисерського факультету, майбутні оперні режисери. Дуже круто. Ні, я просто питаюся. Я хочу ним бути. Все почалося з того, що ті почали палити консерваторію. Вони ж почали коктейлями закидати консерваторію, вони хотіли звідси людей викорити. Потім вони почали по ній стріляти. Всі мокрі, кухні нема. Як таких медикаментів, там в Шевпошті, по-моєму, була, і в КМДА були якісь пункти. Але це вже було таке дуже, люди вимучені, мокрі, холодні, голодні, барикад нема, палять вже все, що залишилось. Стоять отак щитами, під тими щитами. Увага, а тепер уважно подивіться туди на консерваторію. Хтось, але не знає, що звук. Дивіться, свідки кидають. Дивіться, вони хочуть запалити консерваторію. Це кидають, не наші. Хлопці, хто зараз то кидає, зважайте, що це історична будівля. Першим був поранений хлопець на Майдані від кулі. По центру, як досі пам'ятаю, його відтягнули і затягнули до нас в консерваторію. Це побачили люди і сказали, ну все, це вже кінець. Або наш кінець, а ми можемо зробити так, що це буде їхній кінець. Оці люди вийшли на Майдан в різні позиції. Виявилося, що потім я йшов по Майдані, під барикаду, зброї було, повірте, набагато більше, тільки мисливської. Ніяких автоматів, як розказують, тут не було. Були карабіни і були... Чого, один АК-74? Це брехня, це була сайга. Для мене ранок 20 лютого почався зі дзвінка командира Дніпропетровського беркута Андрія Ткаченка. Він позвонив і сказав дуже коротко, що по них, тобто по беркуту, стріляють, що стріляють з консерваторії, що в нього є поранені. Ну, моя реакція була миттєва, тому що ми знали, чим може обернутися будь-яке загострення ситуації. Знали про дуже велику кількість зброї, яка була нагорі на Інститутській і в урядовому кварталі. Тому я одразу зв'язався з Поробієм, з Аваковим і з Пашинським. І моє до них прохання було просте. Негайно давайте з'ясуємо, що там відбувається в консерваторії і припинимо, щоб не було якоїсь провокації. Паралельно продовжував дзвонити Ткаченко. Він казав, що у нього нові поранені, все більше. Потім повідомив про першого загиблого. Далі був дзвінок від Ткаченка, який сказав, що беркут відступає. Вони відступають на Інститутську. З його голосу, з його реакції я зрозумів, що далі буде щось страшне. Села незалежності Україна взята Майдану під свій контроль! Слава! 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 Перший поранений у нас близько 5 години 30 хвилин, з пів шостої. Там було їх щось 5 десь до 7. Далі трошки обстріл спав, а з 8 вже почався. Вже з'явилися перші загиблі. І беркут Дніпропетровський, да, стояв. Це серед них і є поранені? Серед них є цих 5 перших. Сектор стрільби, він, скажімо так, значний кут має. Ну, це з усіма експертизами, можливо, які ми провели. Він охоплює консерваторію і оцей кут барикади. Перший загиблий звідти і другий, після нього зразу там через буквально 10-20 хвилин, він теж з тим самим сектором обстрілу. Ну, близько 8-ї перший загиблий. Перший загиблий – це солдат внутрішніх військ. Так. Тоді вже, коли восьми, вже почали стріляти і з усієї барикади, аж майже до Інститутської вулиці, і з мисливської зброї. Море розплилось! Огненне море! Слава! Слава! Кордам і гончим царям і нашим батюшкам царям слава! Я почав вивчати Майдан для себе як розвідник.
як нам вийти з тої ситуації? Вони знищили профспілки. Профспілки – то місце, де ми отримували їжу, тепло, сон, туалет, медикаменти. Вони в нас забрали його, вони спалили. Я розумів, що їхня тактика працює проти нас, і ми програємо. Ще була можливість в мене з консерваторії наблюдати задню частину стели, де знаходився Беркут і внутрішні війська. Я чітко бачив їхні накази, я бачив, як безперервно їхні черепашки штурмують нашу барикаду. В нас зневірилися тягнебоки, клічки, парубії. Їх не було. Вони кинули нас саму тяжку хвилину. Вже будучи в консерваторії, молити я не переставав молитися. Стою на сходах. У нас там була охорона. Піднімається хлопець. В нього ззаді сумка, в якій носять ракетки тенісні. Знімає ту сумку, розчіпляє замок, я бачу там автомат. Думаю, один, просив 20, але теж навчений життям те, що я дякую Богу. Один, значить один. Нести надо. Хлопці, йдемо! Йдемо, підсумки! Для того, щоб створити ефект сарафанного радіо, треба було вбити обов'язково двох, трьох, п'ятьох командирів. Я прийняв для себе рішення тільки двох. І потім мені треба було тільки вже спуститися вниз, тому що я то робив з балкону консерваторії. Чому вбити? Тому що командир не має говорити, не має писати, не має можливості віддавати накази будь-яким шляхом. А вже решта не треба було вбивати, треба було тільки робити постріли в рівень ноги, так як я робив, коли я вже дійшов до профспілок, патрони в мене закінчувалися. Ну, вже права сторона вже реально тікала, кидали все, що в них було, один через одного. То я бачив своїми очима, як вони тікали. Тому що ніхто не хотів жити за того, та життя віддавати за на Януковича. Виїхали на масове поранення, визов звучав. Там у нас було з машин чи 8, чи 10, я вже не пам'ятаю. Ми ж стояли тут, вже знали, що будуть якісь там заворушення. От. Стояли, от дворі скільки машин всі виїхали. Раптово десь чи в 9, 9-20 далеко. Ну, ми не знали іменно, до кого ми їдемо. Вийшло так, що до цього Беркутовця ми попали. Причому не зразу, а з трудом нам його, скоріше всього, підвезли потім. Ну, Семісюк, він застрелений у голову, вогнепальне сліпе поранення, там картеч вилучена. Ну, з мисливської зброї, тобто теж з невеликої відстані. А поранення другого? Який залишився живий? Ну, Панченко теж, ми його не допитували, тому що він в розшуку перебуває. І на той момент, коли справа вже була в мене, то доступу до нього не мали. Коли під'їхала машина і нас вискочили обеспокоєні от ці беркутовці в чорній формі, витягли поранено з криками «Допоможіть, чим можете». Ми срочно носілки, от він був в балаклаві в чорній. Високого зросту, взяли його в машину, я давай оглядати, побачив, що він вже мертвий.
в чорну форму, з пов'язаною стрічкою, тут синьо-жовтою стрічкою. Типічна форма беркута. От коли я оглядав, побачив вище бровей отвір від кульового поранення. Значить, глухий, без вихідного отвору, тільки вхідне. Кругла куля, скоріше всього. І такий валік, як кратер у Кограни, з небольшим наклоном, невеликим. Ви кажете, що дзвонив батько цього? Так, да, вже коли ми з ним там оглядали, він подзвонив. Ну, я зрозумів, що він мертвий, але я не рішився сказати, що він просто мертвий. Ну, з тих соображень, хай ще батько думає, що він живий, зайнятий, тому не відповідає. На початку це був мітинг. Мітинг, який тривав і дотривався до того, що розігнали студентів. Це переросло в революцію. Реально, протистояння, яке йшло на різних фронтах там. А за одну годину це перетворилось на повстання, на дуже коротеньке повстання. І в цьому повстанні переміг народ. До мене прийшли СБУшники і розказують мені, що це використає Росія проти нас. Вони офіційно будуть мати покази того, що до влади прийшла хунта, а не законна влада. А як... ти так вважаєш, що це, ну, якби має рацію чи ні? Ні. Ну так якщо це не має рації, то чому про це не можна говорити? Ну я ще раз кажу, не з мотивації, що скаже Росія, а з того, що скаже Україна. Оцих людей, які там стояли, їх заженуть в якісь рамки агентів, маргіналів. СБУшники мені кажуть, ти обманюєш всіх, ти говориш неправду, ти не маєш права того говорити. Обманюєш про що? Про те, що вбивав? Так, все, що я говорю, все неправда. Ви в прокуратуру не збираєтесь зі свідченням? Ні. В сьогоднішню – ні. Чому важливо сказати зараз? Чому? Мені більш важливіше, щоб мій народ почув, що Яценюк, Тягнибок, Кличко, Парубій кинули Майдан. Ото мені важливіше. Мені важливіше, щоб люди розуміли, що говорить не алкоголік-наркоман, а звичайна людина-патріот. Не належна ні до якої партії. Мені ото важливіше. Приїхали десь в обід, десь приблизно в обід або після обіду 19 числа. Ми звернулися до Свободи, і нас ніби від Свободи бусом їхало 8 чоловік в бусі. Було четверо вчителів і четверо ще хлопців. Старший якийсь був поет. Зранку прийшла команда, каже, снідати, бо ми виходимо. Ми поснідали, вийшли біля КМД, шикуємося, пошикувалися, і починає наш сотник говорити, каже, потрібно, можливо, там щити тримати, щось подавати, захищатися і так далі. Хто має каски, піде на барикади, хто не має касок, йде, буде лишатися охороняти КМД, буде якісь роботи виконувати. І тут кричать, що є ранений, що потрібно відносити, там 2 чи 3 сотні до Жовтневого, таке пам'ятаю. І ми почали бігти виносити поранених. 4 сотні! Гребан! Жовтневого Паласу! Жовтневий Палас зараз вже! 4 сотні вперед до Жовтневого, та? Є така фраза звучить. Це момент був зайняти позицію. Була лінія ось тут по краю, ще коли видно було. Коли беркут цей, ми хотіли зайняти позицію, грубо кажучи, повернути собі назад плацдарм. Ми ж не знали, як далі буде розвивати висоту, скажімо так. Робіть коридор, вліво і вправо, розійдіться, дайте пройти статика, полонених не бийте.
близько 8.50, 8.55 до 9 години, це видно чітко на відеофайлах, починається відвід техніки водометів, які стояли прямо під Львівською брамою. Там автозаки стояли, швидкі, пожарні. Починається відвід техніки. Вверх до Нацбанку. В цей час встановлено транспорт зі спецротою, де були бійці, знаходився напроти будинку вулиці Інститутська, 3, якщо не помиляється, кінопалац. Там наверху керується відводом один з керівників полку, встановлений дійсно на відеофайлах. Це, скажімо, людина в синьому камуфляжі. Тому що в подальшому на відеофайлах чітко видно, з автоматів веде вогонь виключно люди в чорній формі з жовтими пов'язками. І серед них також з вогнепальною зброєю, також веде вогонь, в тому числі навіть чергами. Це є людина в балаклаві і в синій прямистій формі, характерної для цього спецпідрозділу, взагалі Беркуту в цілому. І приблизно 9.01-9.02 починається ведення вогню. Це, якщо розуміти, дійсно група тоді перебувала напроти кінопалацу. Ну, до готелю України. У подальшому ця група, продовжуючи вести вогонь, починає рух вперед на площадку перед Жовтневим. В напрямку Майдану, тобто нижньої частини вулиці Інститутської, продовжують здійснюватись постріли. Там вони перебувають приблизно до 9 години 15-16 хвилин. В цей момент, це встановлено аналізом відеофайлів, в цей момент було спричинено смертельне вогнепальне поранення бійцю цієї спецроти, це Микола Семисюк. Було спричинено ще одне вогнепальне поранення, він залишився живим, ще одному бійцю цієї спецроти. 9 година 16-17 хвилин на це місце прибуває безпосередньо їхній керівник цієї роти. Це чітко також відфіксовано на відеокадрах. Повз нього якраз проносять тіло вже вбитого Миколи Семисюка. І це часто постійно ведеться вогонь з автоматичної зброї. І ця група починає відступати до точністю до секунди. Встановлено, що практично рівно о 9 годині 30 хвилин. Останній боєць цієї в чорній формі з жовтими пов'язками заходить за бетонну барикаду, після чого займаються місця, там стояв вантажний автомобіль і починається ведення вогню. Бігли тоді, я з тими хлопцями йшов і бачу, що двоє там стояло, і один кричав, каже, ходіть сюди, от щось я запам'ятав, не знаю, хто то кричав, каже, кому дано вмерти, той вмре, що не бійтеся, підходь. Хтось там біля тої стели, аркада, кричав. І я підбіг до тих двох, третій, за мною ще хтось підбіг. І чую, вже хлопці майже вже підбігають до нас, і чути такі. Цок-цок, ну такі вистріли різкі. І бачу, раз починає сповзати хлопець. І підбігає тут тітик, ну я вже потім знав, що тут тітик. Хлопець починає пульс міряти. І каже, ще є пульс. Я кажу до нього, кричу, бігом понесли. Я за одну руку з його, ну я був справа, а він зліва. І ми починаємо тягнути, і там така квіткова клумба. Ми обминаємо клумбу, і ще між клумбою і деревом, і знов таки. Клац-клац, такі майже одночасно, там долі секунди, вистріли. І я чую, що таке ніби як молотом по ногах вдарило мене. І внизу мені рикошет, ну я не знав, що я думав, що теж перебито. І я от падаю. І так за долі секунди пробігає все, ну купа життя, думаю, от. Оксана жінка ніби просила, думаю, і от тобі дітей вирости, от щось таке, і все, от тобі, я так пасіку хотів розвинути, щоб щось, ну, я вчителем працюю, на вчительську зарплату, якщо не будеш працювати, ще щось, не проживеш. І
чую, що між ногами кров, прямо фонтаном, знаєте, як бі, розігрітий, бігав і б'є. Хочу показати, бо я розумію, що от там мене, я витягував, і хтось мене має витягнути. Я піднімаю руку і тут дивлюся, вареницю стріляють. Ну, я не знав, що він, що, хто то такий. Ну, я бачив, одного застрілили, другий впав майже одночасно. І я зрозумів, що можуть дострілити. І я опустив руку. Особа стоїть, куля попадає в грудну клітку, зупиняється. Він падає, людина падає. І далі куля входить от в пах, проходить по всьому тілу і зупиняється над підключицею, якщо не помиляюся. От це елемент того, що добивали поранених, десь, ну так я розумію. Спецпідрозділення «Беркут», там була частина несколько лиць «Омеги», ну, на видео видно, и также спецназ внутренних войск, они действовали открыто, потому что это законное подразделение правоохранительных органов, оно занимало позицию, оно действует открыто. И, естественно, спровоцировать их на ответный огонь можно было только скрытым огнем, но спровоцировать не на себя, а на тех лиц, которых видно тоже. Есть на видео где охотничье ружье, и этот человек производил выстрелы сотрудников правоохранительных органов. Я не могу сказать, в кого именно, но в ту сторону. Реальная угроза существовала, и для этой цели они высадились. Я не исключаю, а вдруг нашелся какой-то правоохранитель, да, у которого возникло стойкое неприязненное отношение, да, ко всем митингующим. Мог, вот, ну, он мог применить оружие. И я скажу, что мог. І любой скаже, що мог, тому що ну це реально мог, а мог і не примінь. Чи була у вас якась зброя, чи у людей, з яким ви були, якась зброя? Ні, хто там знаходив. Я, наприклад, потім вже з чита знайшов простріленого, взяв собі. Для чого я його брав, я його не знаю. Якась палка потім, бачу, в мене була в руках, де я її взяв, я не, теж не знаю. Не може виправдати подальші дії спецроти. Тому що зафіксовано, що Самосюк після власне смерті Самосюка представника «Беркутівця». Так, це «Беркут», так, це «Беркутівець», так, який загинув перед Жовтневим. Далі вже не було поранених «Беркутівців». Якщо виявляється, що хтось має зброю і створює небезпеку, його потрібно знешкодити. Знешкодити, але не вбити, і таким чином, щоб не постраждали інші. Тобто навіть в такому випадку не допускається стрільба просто в толпу, в натовп. Потім мене затягнули хлопці в Україну, і мене тягнули відразу, ну, я так, наскільки знав, там медики, навіть є на відео таке, що медики там, що таке в тебе, я кричу, в мене вена перебита. І мене затягнули, я лежав, там багато було поранених, кричали хлопці. Ну, я лежав, якийсь хлопчина прибіг, щось мене курткою накривав. І там казали медики, що потрібно води багато. Він побіг, якось мені гарячої води приніс під крана і каже, пий. Я не годен був пити, мені дуже було. Він каже, що треба пити, бо міг втратити ніби свідомість. Він ще більше, ну, тут не було якогось страху такого, а він, бідний, боявся, я бачив, що він більше боїться, ніж я. Біль була, ну що, я мусив терпіти, бо ж було ще гірше поранений, я так думав. Я просто лежав. Yeah.
чи виключаєте ви, чи не виключаєте ви того, що 20 лютого на Інститутській могли стріляти ще якісь невстановлені особи? Ми не виключаємо, що спільно з цим загоном було ще одна чи дві особи, не з їхнього підрозділу, які діяли спільно і скоординовано, судячи з відеозаписів. Тобто, це перше. Друге, перевірялись також, що в той самий час на дахах адміністрації президента, на дахах Кабінету міністрів, там біля Кабінету міністрів будинок культури, на ньому перебували снайпери спецпідрозділів управління державної охорони УДО, СБУ «Альфа» і УБОЗ «Сокіл», тобто які мали снайперську зброю і перебували на цих дахах. Тобто вони теж перевірялись на причетність до можливих вбивств. Але за даними перевірки, на даний час немає підстав вважати, що вони, хтось з цих осіб вів стрільбу і здійснив вбивство. Ви говорите, що 8.59 приблизно вони вийшли, ця спецрота. От зрозуміло зараз, чому саме в цей час? Певний час вранці велася стрільба по працівникам правоохоронних органів. І не дивлячись на те, що отримували поранення, тобто наказу на відведення не було цих бійців. І тільки досягши, скажімо, певного, умовний, скажімо, керівник, досягши певного розміру, скажімо, потерпілих міліціонерів, як для себе вирішили, що ось, після цього ми можемо начебто виправдано застосовувати зброю стосовно протестувальників. Якщо говорити, що вони мали діяти саме на виявлення тих, хто стріляв міліціонерів, тобто, припустити, законність їхніх дій, то вони дійсно мали би, умовно кажучи, штурмувати ту ж саму консерваторію, де були дані, що лунали звідти постріли, чи вести стрільбу саме в напрямку тієї ж самої консерваторії прицільно. І саме в цьому випадку, знову ж таки, мали працювати ті ж самі снайпери, які розташовувались на дахах, які завдання, як по допитам в них було, саме здійснювати контрснайперську діяльність, тобто виявляти тих, хто веде стрільбу у протестування. Але цього не було зроблено. На даний час ми інкримінуємо про те, що ці бійці спецпідрозділу «Беркут», вони отримали наказ від вищестоящого керівництва для того, щоб дійсно застосовувати зброю до невизначеного кола осіб з метою залякування суспільства, що містить ознаки терористичного акту. 258 стаття «Тероризм», но вона непримирима, даже исходя из того обвинения, которое уже предъявлено, где приводится обстоятельство того, что после 5 часов, після 5 ранку 20 лютого на відомі особи почали здійснювати постріли правоохоронців з вогнепальної зброї. Внаслідок чого до 9-ї години ранку троє було вбито, а 18 поранені. Тобто це збройний напад. Збройний напад на працівників міліції. Це чрезвичайне происшествие в будь-якій країні, вооружене нападіння на сотрудників міліції. А можна до вас останнє уточнення? Про вас кажуть, що ви та людина, яка була в камуфляжі. Що ви можете на це сказати? Будь ласка, ідіть. Шановні, моя зброя в підрозділі. Проходьте. Це прокуратура знає. Наприклад, у мене немає такої форми, яка була одягнена на ту особу. Але чомусь прокуратура дуже так, їм так хочеться, щоб то був я. Яка вилучена в тілі конкретного потерпілого, ми можемо сказати, з якого автомата вона була випущена, і за ким цей автомат був закріплений.
Тут схематично ці лінії експерт вже підкреслює червоним лініям, тобто ознаки, за якими вони є категоричні збіги і за якими можна 100% ідентифікувати цю кулю. Ну, для більш широкого розуміння, це так само, як є ідентифікація за відбитками пальців рук, тобто вони є характерні виключно для одного індивідуума, для однієї особи. Так само мікроскопічні сліди, які залишаються на кулі після проходження по каналу ствола, вони також є автентичними і суто індивідуальними для певного екземпляру зброї. Ми обґрунтовуємо свої підозри стосовно керівництва Київської міліції, Міністерства внутрішніх справ і до колишнього президента. Говоримо, що саме цими особами було організовано надання вказівок для на вчинення розстрілів, тобто і виклали ці підозри у відповідних процесуальних документах. Тобто, я зараз, щоб забрати всю конспірологію, тобто зараз говорити про те, що умовно якісь російські снайпери були, чи російські, не знаю, військові. Я про саме не про тих, хто накази віддавав, там, може, консультував когось. Так, на даний час про саме присутність якихось російських снайперів безпосередньо 20 лютого. Чи будь-яких інших країн, так? Чи будь-яких інших країн, тобто так званої третьої сили, на даний час немає підстав вважати. Знову ж таки, ми перевіряємо вплив так званих російських емісарів, які приїжджали в той час, на прийняття рішень керівництвом України. Я для себе розумію, що я зробив, а народ вправі прийняти рішення, наскільки мій поступок був там правильний, неправильний, та? Не вбачаю я ніякого злочину в своїх діях. Зовсім не вбачаю. Просто діло розслідувати і передавати в суд чисто относительно спецроти «Беркут» – це неправильно. Надо все обстоятельства исследовать в совокупности. Что происходило, что, почему. Ну, помимо того, что коллективной ответственности не может быть, потому что люди, которые работники спецподразделения, они несут индивидуальную ответственность. То ли он находился, то ли он совершил убийство умышленное, сознательное, то ли он действительно находился в состоянии необходимой обороны. Реально по нему было нападение именно по этому сотруднику, либо по другим. Ну, я сподіваюся, що більшість слідчих розуміє, що фактично вони зараз пишуть не просто там винувальні акти, а вони пишуть історію. І якщо вони зараз десь тут злажаються, щось напишуть не так, то можливості встановити це якось додатковою, ну, фактично їх вже не буде. І це буде можливо використати в будь-яких інших цілях, ну, цілях, скажімо так, не дуже хороших. Кров, та що хтось там каже, от багато хто зустрічає, от нащо ти поїхав, нащо от ти так став. А я вважаю, що це не даром то все було, тому що це зерно закладене. Так як сіють зерно, його ж не на другий день збирають, а його збирають через певний час. Так само та наша кров і хлопців, які загинули, вона як зерно поставлена в щось, вона рано чи пізно принесе плоди. Треба не звинувачувати якби один із слідства в тому, що воно намагається діяти в інтересах тих чи інших осіб. Я запевняю, що ми виключно працюємо на встановлення істини у справі, а спільно дати відповіді на питання тих подій, які були, щоб дійсно не було жодної плями на назві «Революція Гідності».